Зустрічі з трудовим колективом Зборівського коледжу Тернопільського національного технічного університету імені Івана Полія, керівництвом районної влади та особовим складом райвідділу міліції провів керівник обласного управління внутрішніх справ Олександр Богомол. Подробиці у сюжеті. Належним чином готуйтеся, вчіться, вивчайте право, вивчайте, вільніше, готуйтеся фізично, вивчайте всі інші науки, які вам будуть викладати, і готуйтеся до вашого майбутнього життя. І запрошуємо всіх до майбутньої національної поліції. Коли досягне того віку, а там прийом буде з 21 року, це не так вже й далеко, я вам скажу, декілька років, можливо, хтось з вас захоче внести службу, працювати в майбутній національній поліції, захищати своїх співмешканців, свої родини, свою батьківщину. Керівник обласного управління внутрішніх справ зупинився на проблемах, які сьогодні хвилюють тернопільських міліціонерів – пияцтво та наркоманія серед молоді, проблема підліткової злочинності. Людина, яка думає, яка хоче думати, хоче щось робити, чогось добитися, вона повинна обмежувати себе. Все можна в житті. І алкоголь, зрозуміло, що десь якогось 18-21 року в різних державах по-різному дозволяється продавати алкогольні напої. Хто хоче тютюном покурити, та починаючи з клумба, багато хто собі робив це, але це все шкідливо для здоров'я. І здоровому тілі повинна бути вже здорова душа, а для того, щоб була здорова душа, то розумієте, що ці речі не сумісні. Олександр Богомол розповів присутнім, коли настає кримінальна відповідальність для неповнолітніх та які покарання нестимуть вони за скоєння правопорушень. Акцентував головний міліціонер краю увагою на різновидах шахрайств, від яких найчастіше потерпають мешканці області. Шахрай не знаю, він дзвонить на любі телефони підряд, аби тільки домашні телефони або мобільні, аби тільки зачепити жертву. А на жаль, на сьогоднішній день у нас одна-дві жертви тільки через день попадаються. В основному це старші люди, так що своїх мамів, бабців, будь ласка, попередьте, що якщо така ситуація є, одна фраза достатньо тільки спитати, як звати мого сина, той, що попав в міліцію, і не вестися на таких шахраїв. Керівник обласної міліції провів і особистий прийом громадян Зборівщини, а з головою Зборівської РДА Ігорем Яворським обговорив проблемні питання району. Під час зустрічі Олександр Богомол наголосив на важливості співпраці міліції з районною владою та громадськістю. Підсумки зробленого та методи покращення роботи підрозділу обговорили під час наради в місцевому райвідділі міліції. Обслуговування.